then turn right onto East 62nd Street. Бо я ну коли ту штуку йду взяти. Ні, ти чим скажу. Добре. Ну як тобі цей Solar Eclipse? Захоплюю слово. Ти дивилася? Ні, я не дивилася, я боюсь дивитися. Я не довіряю цим Eclipse Glasses. Покаже, що я думаю, не варто ризикувати. Я так не питала, що подивлюся. Ти не дивився? Ні. Не треба дивитися. Думаю, що це занадто ризикує. Ти заворажує, тато. Знаєш, я розгадую, наскільки. Букашки. Так. Це маленький камінчик, який летить в космосі. Треба в Індію
людей переїжджати просто. Так. Диви, скільки тут коштує. Ти знаєш, скільки людей тільки на цьому пітачку живе. Хістя. Сьогодні їздив. Сподіваюся, в школі вони цей дивилися за дітьми, щоб вони не дивилися, бо Маркос дуже хотів подивитися. На салорик дивився. Я думаю, дивилися. Це ж не розумієте. Або принаймні віддавали їм ці окуляри. Він там вже розкаже. Onto FDR Drive North. In 6 miles, take exit 24 on the left to merge onto US 1 South toward I-95 South. Oh.
24 on the left to merge onto US 1 South toward I-95 South. Нью-Джерсі їде додому. Ти бачиш всі номера Нью-Джерсі навколо? Так, так, всі йдуть додому. Чи так рано? Так, так, всі йдуть додому. Брали би поїзд чи що, то? Ну. Ну, так нормально, то. А може його дратували, він просто виключив якось цей звук. Ага, може бути. Тепер цікає чи не цікає, він собі їде з поворотом. Направо. Направо. Щоб його ніхто не обійняв. А що він хоче? Він хоче лізти, та? Хоче лізти. Ми його пустимо, не спішимо. І взагалі, ти сказала бути культурним, я тепер культурний. Señor.
ранім джазу, ти бачиш, нема ранім джазу. А це єдиний спосіб виїхати сюди з півночі через цей Джордж Вашингтон Брідж. Тут нема тунелів, мені здається. Ні, точно нема. Тільки один Джордж Вашингтон Брідж. Потім що є ще? На Мідтаун трошки нижче там. Голланд Танел і... як другий називається? Два тунелі і цей бридж, це виїзд на... Можна їхати ще через цей... через... Staten Island, там той міст... такий великий. Також попадеш на джаз. Чотири варіанти. Знаєш, як їхати в Принстон? А ми ж їхали туди, що я питаю. Use the left two lanes to take exit 24 on the left to merge onto US 1 South toward I-95 South. Це більший Bye-Bye Baby, ніж той, який там в тому містечку, що по ідеї, так. На Лонг-Айленді Сіті, та? О, ні, Лонг-Айленд просто. Так. Як називалося то місто? Я не пам'ятаю, я пам'ятала. Ну, дуже таке благородне то містечко. Так, так, доглянути таке. Ну, по ідеї, так, але по часу туди ж також не близько, правда? Якщо не довше, ні? Сюди година їхати, і там десь так плюс-мінус. Та 24 хвилини залишилися, бо зараз це корок поїхати, і ми б собі не було. Ну це ніби більше. Exit left. Знаєш, ми колись в Нью-Джерсі хотіли поїхати в ресторан, бо прочитали щось про українську їду. Uh-huh. А вони, типу, як і кетер називаються. In half a mile, keep right to merge onto I-95 South toward George Washington Bridge. До мене через дорогу, все. Це правда. Якщо вони не закриються до того часу. Та ні, думаю, вони поки ж відкриваються ще один. Думаю, що вони популярність не втрачають. Це хороше питання. Просто це такий дивний, як це сказати, симбіоз, типу українська кухня і фастфуд. Щось тут не те, мені здається. Ну, наприклад, ми тоді
Саша завжди, вона брала борщ. Такий одноразовий, по суті. Є такий момент. Воно, в принципі, смачно було, але ну, це для американців. Для американців це ну, дикість, мені здається. А і для мене дикість. Це, типу, має бути як... Не як ресторан, а поїсти, або не їсти. Не бігти і їсти. Або цей. Але бачиш, тут такого формату немає, як у нас. Пам'ятаєш, у нас є позата хата і олів'є. Це ж та свого роду також фастфуд, так? Типа, такі... Ну так, але більш такі сидячі, домашні, не стоячі. Так. Так само розрахована, щоб... Але там їжа така, ну, повноцінна, не таке, що ти щось перехопив, а таке ти можеш собі з'їсти і поїсти, так. Але дивно то, що такого формату тут не прийнято, тут такі більше тейкаут десь, такі, щось насипають і вперед. У нас було гарно. Такий вибір був, слухай, там все таке. Цікаво, чи вони ще там є. Цікаво було подивитися, що залишилося. Use the left lane to keep right to merge onto I-95 south toward George Washington Bridge. І як той Київ змінився, правда? І так і не попав Філіні. Філіні вже пропала, ну. Та я так само там був один раз і то. Onto I-95 south toward George Washington Bridge upper level. Use the left lane to keep left to merge onto I-95 south toward George Washington Bridge upper level. Правда кажучи, це трохи confusing. Ти звернула увагу? Я вона зразу сказала, що мені треба upper level, я б знав, що мені треба їхати в лівій смузі. Пишу, ну, зараз, так, а тоді він каже, keep right, keep left, блин. Lower level туди, а upper level сюди наліво. То я, то хто keep left. То як, мама, ти штурман? Ти забула? Ось які фуки, які красиві. FedEx. In 2.3 miles, take the exit onto route 4. Спайкс.
the right two lanes to take the exit onto Route 4. Чи йдемо туди, потім туди. А вони до якої працюють? Чи до сьомої, чи я не знаю.